В перспективі ми почнемо інвестиційну програму і залучимо 1,2 мільярда доларів протягом наступних 5 років. Ми віддані цій компанії, ми віддані цій країні. Це дуже символічно, що ми з вами зустрічаємось саме у День металурга. Це своєрідна форма підтримки мною особисто та українською владою ваших інвестиційних ініціатив і ваших планів. Дуже вам дякую.